працює та сама технологія, яку використовував Шалій проти, наприклад, фонду «Повернись живим», і так може дискредитувати практично будь-якого волонтера. Дискредитація відбувається, знову ж таки, на парадигмі крадіжки гуманітарки, по парадигмі збору коштів на допомогу і крадіжок цих коштів. У TikTok-у з'являються новини про волонтерів, які збирали кошти, а насправді, мовно кажучи, ці кошти не йшли на армію. З'являються певні прізвища фейкових волонтерів, з'являються історії з крадіжками гуманітарки. І фактично це головна їхня, знову ж таки, історія. І плюс працює та сама технологія, яку використовував Шалій проти, наприклад, фонду «Повернись живим» ще до цього широкомасштабного вторгнення протягом там 16-го, 17-го, 17-го там років. Він, наприклад, показував особисте життя Віталія Дейнеги, засновника фонду «Повернись живим». Він демонстрував: ось, дивіться, ви скидаєте «Повернись живим» гроші, а Віталій Дейнега в Майамі, наприклад. І розбирав повністю фотографії, розбирав повністю все особисте життя. І виявляється, волонтери – не бідні люди. А не бідні вони за рахунок чого? А за рахунок того, що вони крадуть ваші гроші. Жодного пояснення біографії, того, що Дейнега був, в принципі, достатньо непогано підкованою людиною до створення фонду «Повернись живим», не дається, звісно. І так може дискредитувати практично будь-якого волонтера. Особливо з фондів таких крупних. Притула, наприклад, купив супутник. Гурівці заявили, що і без цього супутника, в принципі, ГУР отримував дані. А гроші скидались на народні Байрактари. Все. Притула, значить, частину грошей вкрав, частину використав на особистий піар. Нащо такий волонтер потрібен? Такі от тези, вони вкидаються досить часто, і досить часто самі волонтери, тобто Притула, на жаль, погано прокомунікував історію з народними Байрактарами і з супутником. При тому, що це дивно, оскільки Притула є одним з таких людей, у якого є досить якісна команда, яка працює дійсно професійно в СММ і там, із комунікацією, і Лечен там з ним був, цей молодий, з великої аудиторії. Але навіть їх трошечки за них зачепилися. Тобто крадіжки, гуманітарки, грошей і особисте життя багате, заможне, волонтерів, воно шериться, знову ж таки, під різними формами. Відео, текстовий контент, фотоконтент. І історії, як нещодавно на обозрівателі, наприклад, з'явилися про одного з людей, який прикидався, в принципі, військовим, який збирав гроші під час вторгнення у Київ на оборону Києва, але сидів в ресторані. І цифра там 1,3 мільйони вкрав. Доказів жодних нема, людина не сидить у тюрмі. Але все, в ЗМІ з'явилася інформація, значить легітимізована, значить істина.